Потужний вибух у селі Землянка пролунав близько першої години ночі, 13 серпня, розповідає місцева жителька Людмила Блаженка. У цей момент, згадує жінка, вони спали. Світло потухло, грохот, хата затряслася. Понятно, що ми злякалися і давай збиратися, куди бігти, ми не знаємо, що робити. Потім вийшли, дивимося, тут воно горіло, трава горіла. Ну, вже ж потім ми почали ходити, дивитися, що случилось. Сюди прийшли, а тут ось така яма. За словами Людмили, це перший російський удар по їх селу з початку повномасштабного вторгнення. Такого не було. Ну, десь там далеко ми чули, що десь воно щось гримить. Ну, у нас це перше. Якщо чесно, зараз лягаємо спати і телефон з рук не випускаємо, бо дивимося, може ще вилетить там десь щось. Ну, страшно. Якщо чесно, страшно. Вибухової хвили, розповідає пані Ганна, у її будинку вибило вікна та пошкодило дах. Спимо ж, чуємо, раз гупнуло, ну німо, так німо. А тоді як бахнуло, я ж тоді вийшла, то вже сусідка вийшла, сусід вийшов, постояли, отак потремтіли. Дай, пошли в кухню. Шифер на сараї підняло так, у хаті попадало, де могло, під смолоками, де могло, крейди наробило. Я зараз із кухні в хату не можу зайти. За інформацією адміністратора відділу ЦНАП Березівської сільської ради Тетяни Мацуй, яка опікується селом Землянка, в результаті удару в селі пошкоджено 6 житлових будинків, приміщення будинку культури та магазин. Торгівельний заклад єдиний у селі, розповідає власниця магазину Наталія Матковська. Продавець прийшов, каже, в магазині немає стекла. Ну, стекла всі повилітали, це ми пленку натягнули. Це ж, бачите, і оце ж пішла ж криша, желізо то рвануло. А так, ну, звісно, і стекла ще прибираємо в магазині. Магазин тут на село один, звісно, людей тут ж мало, і навіть не було б чому прилітати сюди. Тут пенсіонери, живуть одні пенсіонери. Загалом, як повідомили у телеграм-каналі Сумської обласної військової адміністрації, у ніч на 13 серпня російські військові нанесли ракетний удар по Березівській громаді та скинули 2 керовані авіаційні бомби. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.